В Івано-Франківську з'явиться пам'ятник першій у світі жінці-офіцеру Олені Степанів. З такою ініціативою виступила громадська організація «Союз українок». Голова обласного відділу Уляна Шведюк каже, самотужки збирають кошти на втілення цієї ідеї, адже встановлення монументу фінансуватиметься виключно за рахунок пожертв та власних фондів організації. З коляди гроші дістаємо. Ми випустили книжку, яку пані Марія Вайно презентувала, і кошти від неї йдуть. У нас було 100-річчя Союзу українок, був випущений календар. Потрібно 150 тисяч гривень. Це пам'ятник, я маю тут проєкт пам'ятника. Значить, цей пам'ятник має бути в темно-зеленому граніті, бо форма січового стрільця була темно-зелена. Ескіз пам'ятнику розробив скульптор Богдан Гладкий. І це стане знаковою подією, запевняють історики. Адже на Прикарпатті практично немає монументів, присвячених видатним українкам. Директор музею визвольної боротьби Ярослав Коричук каже, силі духу Олени Степанів можуть позаздрити навіть чоловіки. Перебуваючи в активних бойових діях, більша частина чоловіків, командирів із її підрозділу, зазнала поранень, і відповідно вона практично за своїм ступенем, військовим звонем, залишилася найвищого рангу військовиком на позиціях. І що унікально, що жінка зуміла підняти свій підрозділ, свою сотню вояків легіону УСС до атаки, зумівши відбити ворога, його наступ. Пам'ятник Олені Степанів планують розмістити поряд зі школою номер 7, що на вулиці Грушевського. Максим Веприк, Віталій Магалатій, телеканал 402.